В моїй сім'ї 7 дівчат і 1 хлопець. І я просто маю з вами про це поговорити. Нам треба, от сьогодні треба нам вагітність. Так не буде. Так не буде. Проти волі Божої не підеш. Об'єднували пологові будинки. Можливо, когось звільнити, когось взяти на роботу, комусь зробити боляче, залишити заробітку. Говорили діти, говорив чоловік, поїдь, відпочинь. Ні, я не могла. А як я пологовий будинок залишу? На кого я його залишу? Якщо лікар щось скаже, йому головний лікар щось скаже, головний лікар щось скаже, облздрав скаже. Якщо облздрав, то Міністерство охорони здоров'я. Щось посада дає, нічого посада не дає. Коли ти лікар, ти повинен бути лікарем і з посадою, і без посади. Вона говорить, що головний лікар пологового будинку – це всього лише посада. А от фахівцем своєї справи вона буде до кінця свого життя. Сьогодні в «Зексклюзиві» ексклюзивний гість – головний лікар пологового будинку з функціями перинатального центру другого рівня Людмила Романів. Вітаю вас! Як настрій, пані Людмило? Прекрасний. Настрій прекрасний, але не можу не розпочати нашу розмову, оскільки ви лікар, звичайно, з професійного питання. Зараз, як відомо, в нас епідемія, коронавірус, і я просто маю з вами про це поговорити. От як ви вважаєте, нам взагалі потрібно переживати з цього приводу, зокрема, кропивничанам, от, мешканцям Кіровоградської області? Звичайно. Не тільки нам, кропивничанам, необхідно переживати всій планеті, тому що це такий вірус, який і шагає так впевнено по планеті. Тому особливо нам, кропивничанам, він ще до нас ніби не дійшов, але ми повинні бути готовими. Ну, ви знаєте, що нас не було таких пандемій, таких швидко ростущих. Тому ми повинні, дивлячись, що відбувається в інших країнах, то ми повинні бути готовими і, звичайно, все робити для того, щоб нас якнайменше обійшов ця біда. Ну от просто хочу привести приклад і хочу дізнатися вашу думку саме. Наші сусіди з коронавірусом – це Румунія – 95 людей, Польща – 68, та ж сама Росія – 54, Білорусь – 27. В той час, як Україна має лише 3, ну, на сьогодні, на дату зйомок, 3 випадки. Чи, можливо, є такий момент замовчування, як ви вважаєте? Може, замовчування і немає, але те, що їх набагато більше, то це факт. Ніхто в нас не обстежував цих людей на коронавірус, тому що не було тест-систем. Не було чим. І так, дуже багато на 1 лютого від атипової пневмонії померло 38 українців. І ніхто на коронавірус їх не обстежував. Їх, можливо, обстежували на грип, на ГРВІ, але на коронавірус не обстежували. Тому ми не знаємо, від чого померли люди. Ми знаємо, що померли від атипової пневмонії. І ви ж самі знаєте, що цей вірус протікає 80% в легкій формі. І якщо є такі симптоми в людей, а люди мігрують дуже поширено, особливо з Італії, тому нема такої впевненості, що нас цей вірус обминув. Він нас не обминув і не обмине, але ми повинні бути готовими до його зустрічі. І ще одну ремарочку хочу обговорити з вами. Нещодавно вийшло інтерв'ю Комаровського з паном Гордоном, якщо ви бачили момент, коли Комаровський так прям активно розповідає, що, на жаль, наприклад, якщо лікар робить інтубацію пацієнту, так, в якого там вже легені потребують так цього, в нього немає маски спеціальної. І лікарі наші замовчують.
Якщо лікар щось скаже, йому головний лікар щось скаже, і головний лікар щось скаже, облздрав скаже. Якщо облздрав, то Міністерство охорони здоров'я. Чи готовий ваш заклад? І як саме ви готуєтесь до цього? Не дай Боже, щоб, звичайно, ми це відчули. Ну, ми готуємося, і ми не плекаємо надії на допомогу місцевої влади або управління охорони здоров'я. Ми готуємося і закуповуємо і маски, і костюми, і шиємо їх, і замовляємо. Ви ж знаєте, що масок немає, так. Антисептиків обмаль. Тому ми все це робимо. У нас є своя швея. Ми змодернізували противірусні костюми. Самі купили прості плащі від дощу. Угу. Тому що ми працюємо не тільки із коронавірусом, ми ще й з кров'ю працюємо. І тому ми зробили, модернізували, обшили їх, пошили своїми силами. У нас є своя швея, ми це все зробили. Пошили високі бахіли, маски. Маски ми пошили із марлеві і вставили туди флізелін для того, щоб найменше. Тому що ми ж знаємо, яка зараз якість марлі. Тому ми все зробили для того, щоб найкраще і найефективніше захистити персонал і тих пацієнтів, які в нас знаходяться. Тому ми не чекаємо, що нам хтось щось дасть, ми все робимо самі. Окуляри в нас є, ми їх закупляли, тому що ми дійсно працюємо з різними категоріями вагітних, тому в нас вони були раніше. І в нас завжди запас є масок і всіх костюмів. В нас є цей запас, який ми тримаємо на чорний день. Я надію, що він нас не наступить, але ми повинні бути готові. Сподіваємося, що це недуга нас омине і не буде мати до нас відношення. Все ж таки хочу перейти вже до вашої справи, справи вашого життя. Про вас хочу поговорити. Ви займаєте менеджерську посаду, головний лікар пологового будинку, але паралельно ви приймаєте пологи у дівчат. І наскільки мені відомо, якщо це правильна статистика, на рік ви можете прийняти близько 300 пологів у дівчат. Так. Як ви встигаєте поєднувати це? Ну, я навіть вже не дивлюсь на те, що в мене чи встигаю, чи не встигаю. Я просто працюю, роблю свою роботу і все. У мене так все вже все відшліфовано в своїм, от, наприклад, за добу, що я, ну, все по годинах, по хвилинах. Все в мене розраховано так, що я цим... Мені здається, я і не втомлююсь. Якщо мені ніхто не подзвонив, ніхто не народжував за добу, то це вже мене трошки... Я заглядую в телефон, чи він мене на зв'язку. Багато відгуків знайшла в мережі інтернет щодо вашого закладу. Саме після вашого очолення, от, наприклад. Це дійсно медичний заклад нового покоління з новими можливостями для жінок і їхніх малюків. Чому саме так описують? Чому, що мають на увазі під новими можливостями? Що там з'явилось нового? Ну, те, що у нас пологовий заклад став закладом перинатальним центром другого рівня. Нам розширились можливості. У нас народжуються дітки недоношені з 30-32 тижнів. У нас є реанімація для новонароджених хворих діток або недоношених. І в нас є, що саме таке, ну, досягнення, в нас є другий етап виходжування таких діток. Дитинка, яка вже не потребує реанімаційних заходів, і вона починає набирати вагу, і вона ще може залишатися і місяці, два місяці, на другому етапі виходження разом з мамою. Не треба її не переводити, якщо в неї немає ніякої патології, не треба переводити в дитячу обласну лікарню на третій рівень, вона в нас знаходиться. Ну і наскільки я знаю, там ремонт зробили, так? Ремонти, ну і забезпечені. От в нас відділення новонароджених, загалом реанімаційне відділення новонароджених, воно в нас забезпечене всім тим обладнанням, яке необхідно бути. Звичайно, це ми хочемо ще більшого, тому що ми, коли отримуємо щось сучасне, то хочеться, щоб ще сучасніше, ще краще. І в нас там є всі
От ніколи не було апарата ультразвукового дослідження для новонароджених. У нас він є. У нас є рентген-апарат пересувний для новонароджених. Ну, це, в принципі, повинен бути в пологовому будинку. У нас є сучасні дихальні апарати. У нас працюють лікарі-сумісники, кардіолог дитячий, УЗІст дитячий. Ну, всі ті невропатолог, всі ті спеціалісти, ми нейрохірургів викликаємо, якщо це необхідно, для, щоб це на місці, щоб дитинку недоношену, яка потребує реанімації, щоб не возити її. Хоча ми маємо і свій реанімобіль для перевезення важких жінок і так само дітей. Я пам'ятаю, був такий складний період, коли об'єднували пологові будинки і залишили саме ваш. Як ви пережили той момент? Тому що жінка, яка має докупи зібрати різні колективи, можливо, когось звільнити, когось взяти на роботу, комусь зробити боляче, залишити заробітку, комусь навпаки. От як ви переживали цей етап? Ми переживали. Але я ні на хвилиночку не сумнівалася, що у нас все вийде. До кожного треба було знайти підхід. Дуже багато було, всі ми розуміли, що це необхідно, тому що зараз в умовах реформування то ми постраждали обидва пологові будинки. Тому треба було зробити щось одне велике, але ефективне. І ми пішли на цей крок, ми говорили з працівниками того колективу другого пологового будинку. Ми їх, от вони всі отримали посади для того, що, тому що людина ніби, ну, от чомусь такий менталітет наших медиків, що всі повинен, якщо в його була посада, то це щось посада дає. Нічого посада не дає. Коли ти лікар, ти повинен бути лікарем і з посадою, і без посади, і з категорією, і без категорії, тому що лікар – це в душі. Тому було ніби тяжкувато. Але ми з цим справилися. Я навіть, може, є хтось незадоволений, але я, особливо, що залежить від мене, я все роблю для того, щоб всім було добре, щоб всі працювали не на себе, а на імідж пологового будинку, того закладу, де ти проводиш більше часу, ніж вдома. Ви спочатку нагадали, що у вас є відділення для недоношених малюків. Скільки зараз от діток? Багато взагалі таких народжується? От я, ну, коли в нас став перинатальний центр другого рівня, то ми почали приймати жінок із там загрозою передчасних пологів 30-32 тижні. І таких діток у нас до 3-5%. От я навіть можу похвалитися, що в нашому пологовому будинку народилася дівчинка, яка народилася з дуже низькою, критично низькою вагою тіла, маси тіла. І вона, дуже багато пішло для неї часу, бажання виходити її. По-перше, довести до того, щоб вона самостійно дихала. Потім харчувалася. Потім набирала вагу. Потім, щоб не було ніяких патологій, які можуть робити якісь ускладнення в подальшому житті. Але ця дівчинка вже, їй вже за вже їй 10 місяців, вона все в неї добре, ніяких в неї проблем немає з здоров'ям. Так що ми цим пишаємось. І в нас ще одна дитинка зараз уже перейшла з мамою на другий етап виходжування. Це так, що так само хлопчик, який народився 800 грамів, і він зараз з мамою вже йому 2 місяці і 20 днів. От ви знаєте, ви так розповідаєте про тих діток, ну, це ж начебто не ваші діти, але, в принципі, ну, з такою з опікою ви говорите, з посмішкою на обличчі. І видно, що дійсно вам подобається те, що ви робите. А от які найтяжчі моменти у вашій професії, у вашій роботі зараз є? Ну, найтяжчі моменти – це здоров'я пацієнтів, коли щось не так у них. І коли ми не можемо справитись, ми стараємося з усіх сил, ми всі ресурси і всі сили кидаємо на врятування життя і жінки, і дитини. Оце самі найтяжчі моменти, коли ти буваєш безсилий перед якоюсь якимось ускладненням. Але ми, слава Богу, справляємося, хоча це нам вартує
Я не говорю за матеріальні якісь розтрати, а це вартує нам здоров'я своїх медпрацівників, лікарів, які не відходять від цих пацієнтів, які саме страшніше, саме таке важке і неприємне в цьому, в нашій роботі, що є важкі такі випадки. І ми дуже важко їх переживаємо. Це недоспані ночі, це не то, що недоспані ночі, це взагалі безсонні ночі, тому що ти хоч і маєш хвилинку на те, щоб відпочити, але ти не можеш із-за психологічного навантаження, ти не можеш просто заснути, ти молишся. Думаєш про так, це постійно. Не, то, не тільки думаєш, ти молишся, ти готовий все віддати для того, щоб людина була жива і здорова. Ну, більшість це має позитивний результат, але інколи бувають такі випадки неприємні для нас. Смертельні, так? Це, ну, слава Богу, в нас не було таких випадків останні 10, може навіть більше років, може 15 років, але да, десь 15, десь у 2004 чи 2003 році в нас був останній випадок материнської смертності. Але це дуже тяжко. Це взагалі не передати ці переживання. І це біль. Це, от тоді ти саме більше тоді шкодуєш, що ти пішов в медицину, коли ти не можеш нічим допомогти. Але переважно ми, професія наша така позитивна, тому що ми кожного дня бачимо народження нового життя, кожного дня бачимо задоволених і щасливих батьків. І коли народжується здорова дитина, то і ми від того. Ну, добре, взагалі, от чи було в вашій практиці? Ну, я думаю, що було, тому що лікарі, вони такі лікарі. Але в юні роки, коли ви починали з акушерства, так я правильно розумію? Акушерство, гінекології, так. Перший випадок, коли смертність була, чи матері, чи дитини? Ні, я в юні роки навіть і не пам'ятаю смертності на своєму. Перша смертність – це була вже дитинки новонародженої, це була, коли вже я була в пологовому будинку. Я, звичайно, ніколи не забуду ні жінку, ні ту дитинку. Ніколи не забуду. Це ви приймали скільки пологи? Житиму. Так, дитинка народилася в нас, там була гостра асфіксія, і, звичайно, дитинка померла. Це нема такого, нема такого дня, ну, може, не дня, може, не можу сказати навіть настільки це, але ти, коли народжується дитина, ти завжди згадуєш ті неприємні моменти, і ти стараєшся все зробити для того, щоб ніколи не повторилося такого, як було колись. А як ви, як лікар, пережили тоді цей момент? Ви, не винуватили себе, я не знаю, лікар завжди, справжній лікар завжди себе звинувачує, він завжди шукає те, що він не так зробив. Завжди нема того лікаря, справжнього лікаря, я не говорю за тих лікарів, які б'ють себе в груди, бачачи, що випадок, який можна було попередити, і б'ють і кажуть, що ні, я все зробив, я не винен, і тільки жінка така-сяка, вона не так себе повела. Я говорю за тих людей, які дійсно все зробили. То нема таких, яких кожен копається в собі, що я зробив не так. Хоча ти ніби все зробив так, але копаєшся і шукаєш завжди причину в собі. Дай Боже, щоб таких випадків було поменше. Взагалі їх не так, було. Взагалі їх не було. Якщо жінка, наприклад, не може завагітніти самостійно, чи є у вас якісь власні методи? Ну, я не можу сказати, що там ЕКО – це ваш метод, але, можливо, ваші поради, які ви даєте цим жінкам, аби вони змогли завагітніти та народити? Якщо жінка здорова, по всіх аналізах, по всіх даних, і чоловік здоровий, то я їм одне раджу. По-перше, змінити обстановку, десь поїхати на відпочинок. А по-друге, забути за те, що вони хочуть, що вони працюють над вагітністю. Відкинути це. Вагітність наступить тоді, коли вона повинна наступити. Нема такого. Вагітність тільки на екстракорпоральному заплідненні можна примусово туди і причепити. А так, ні,
Так, ні. Люди повинні розслабитися. Жити, розслабитися і взагалі відкинути від себе ці думки, що от нам треба, от сьогодні треба нам вагітність. Так не буде. Так не буде. Проти волі Божої не підеш. А от зараз багато дівчат вагітнюють за допомогою того ж ЕКО. Багато. Є проблема, неможливості завагітнити. Є проблема, але багато дівчат, вони не хочуть чекати. Чомусь не знаю. Ну, гроші з'явилися, от вони і вважають, що треба швиденько завагітніти. Ні, це неправильно. Я ще раз наголошую, що треба чекати. І, ви ж розумієте, що інститути репродуктології, вони працюють це ж всі комерційні клініки, і вони працюють на свій дохід. Ну, тому, якщо рік жінка не завагітніла, уже рекомендують їй йти на екстракорпоральне запліднення. Ні в якому разі цього робити не треба. Жінка завагітніє і через 2 роки, і через 3 роки. І не треба спішити. Спішити треба тільки тим жінкам, яким уже після 38 років. Отим треба спішити. А молодим жінкам нема чого спішити, в них ще все попереду, все їх вийде. Звичайно, бачите, ще й допомагати народженню нового життя, скажімо так, це відповідально, і всередині, мабуть, у вас, я не знаю, прям розпирає від щастя. Особливо, коли, мабуть, ви робили це в юні роки. А от коли це вже кожен день на автоматі, немає такого відчуття, що це лише робота? Ні. Ні в якому разі немає. Ніби я й багато пропрацювала, ніби я вважаю, що я вийду з любої ситуації. Але все рівно, я хвилююся на кожних пологах, я хвилююсь на кожній операції. Я хвилююсь навіть коли жінка виписалась додому і проходить 42 дні після пологовий період. Нема такого, щоб ти не хвилювався за жінку. Ти тримаєш зв'язок з цією жінкою дуже довго. Через що лікар визнаний пацієнтами? Тому що лікар, він завжди готовий допомогти. І це не значить, що жінку виписали з пологового будинку або з лікарні, і лікар за неї забув. Ні в якому разі. Лікар повинен бути доступний 24 години на добу. І це правильно. Ні в якому разі не можна, коли тобі подзвонив пацієнт в 18:00, і ти говориш по телефону, що в тебе закінчиться робочий день, я вважаю, що це... Це лікар, але не мав його покликання, такого душевного покликання, бути лікарем. Тому що лікар, навіть якщо тобі в 2 години ночі зателефонувала жінка і сказала, що в неї те-то і те-то сталося, якщо ти не можеш на даний час їй допомогти, то ти повинен порадити, що зробити. Викликати швидку чи звернутися на приймальне відділення. Для того це і лікар. Він лікує не тільки тіло, а й душу. А пам'ятаєте свої перші пологи, які ви приймали? Якими вони були? Я ніби таки самих перших і не пам'ятаю. Я пам'ятаю самі перші, коли я прийшла на інтернатуру. Я була в обласній лікарні, проходила інтернатуру. І там народжувала жінка з системним червоним вовчаком. І якась жінка така вже в віці була, вона народжувала дитину. І щось мені так запам'яталися ці пологи, бо це дійсно були перші пологи. Я була тільки інтерном, я не приймала такої участі. Ми там слухали серцебиття дитини, ми дивилися, як там перейми, як там внутрішньовенні вливання були. Це ми дивилися, але це я пам'ятаю. А далі вже, знаєте, як... Перші 2 випадки, так, а потім вже статистика. Так само і ми. Але... Пішла-поїхала. Так, так, так. А от які найближчі плани щодо розвитку вашого закладу? Боже, якби хтось заглянув в мою голову, то сказав, що я потребую консультації психіатра. Чому? Тому що в мене дуже багато планів. У мене стільки планів, що я навіть не знаю, як їх реалізувати, чи вистачить в мене життя на їх реалізацію. Тому що ми дуже... По-перше, я хочу, щоб пологовий будинок настільки розвивався, настільки розквітав, настільки користувався попитом у жінок, що я навіть не знаю. Я не знаю. Надіюсь, що я встигну це зробити. Пані Людмила, ви навчались в
Тернопільському медичному університеті. А чому саме Тернопіль? Ну, тому що мої батьки з Західної України. І я хотіла навчатися в Одеському медичному інституті. Так. Але мама мене відмовила, сказала, що Одеса – то таке нестабільне місто, і таке трошки розпущене місто, і от краще б, щоб ти поїхала десь туди, на Західну Україну, десь Тернопіль, Львів. Ну, Львів такий був трошки за гордовити для мене, і я щось зупинилась на Тернополі. Не жалкуєте? Ні, ні в якому разі. А чому там не залишились? Я хотіла, в мене було таке бажання, в мене навіть до цих пір таке бажання, мені все здається, що хоч я тут уже скільки прожила, я тут вже укорінилася, і взагалі в мене все пов'язує тільки з Кропивницьким, але чомусь в мене здається, що от це в цьому житті я тут, а от в іншому житті я буду там. Ну, можливо, студентські роки, серце... Там залишилось. Так, залишилось серце, тому що це саме прекрасне, саме найулюбленіше місто в моєму житті. А як ви згадуєте студентські роки? Якою ви були студенткою? Я студенткою була. Я не можу сказати, що я такою була аж дуже такою активною студенткою, тому що я вже на другому курсі вийшла заміж. На другому курсі в мене народилася донька. І я тільки згадую Тернопіль і студентські роки із заміжжям, з першим коханням і з народженням дочки. А тому що вже тоді була сім'я, вже з другого курсу в мене вже була сім'я. Тому добре, юність. Чому ви обрали саме фах гінекологія? От чому саме цей напрямок? Тому що це настільки мені близьке, я навіть не знаю, мені здається, що я ще з дитинства, з того моменту, коли я знала, що я буду лікарем, то я тільки буду акушер-гінекологом, я навіть другого і собі не уявляла. Не жалкуєте саме про цей вибір? Чому, ні, наприклад, там не уролог, не знаю, не хірург? Ні. Ні? Ні. Ну, акушер-гінекологія поєднується з хірургією, так, поєднується, так. Але ні. Ні. До речі, от ви сказали, що у вас батьки з Західної України. Звідки ви саме? Мама із Закарпаття, так, з Рахівського району, з того села, де є центр Європи. Де стоїть... Рахів? Так, так. Угу. А батько із Рівненської області, із Великих Цепцевичів. А жили ви де? А жили ми в Бобринецький район, село Катерисанівка. А як ви опинились на Кіровоградщині? Ну, батько приїхав сюди із сім'єю, своєю мамою і з сестрами, приїхав ще, коли він був дитиною, а мама приїхала в 16 років. І так вони познайомилися тут, одружилися, в їх народилися діти, доволі багато дітей. А скільки? В моїй сім'ї 7 дівчат і 1 хлопець. Нічого собі! Так. Тут зрозуміло, чому ви гінеколог, в принципі. А яке було ваше дитинство? Прекрасне дитинство. Я навіть, от у мене сестра старша, вона на рік старша за мене, вона директор школи. І вона постійно жаліється на своє дитинство. І жаліється мені. А я їй кажу: Наташа, я не можу пожалітися на своє дитинство. У мене було прекрасне дитинство. Да, ми працювали, нас вчили працювати. І іначе б ми не стали тим, ким ми є. А от вона чомусь, в неї постійно негативне відношення до дитинства. От ми багато працювали. Я кажу, а я тільки задоволення отримала від тої роботи. І я навіть, мене не знаю ніколи, у нас сім'я велика, дружна, всі навчалися. В один час ми, три сестри старших, ми всі навчалися в вузах, ми всі разом вийшли заміж, і ми в одному році народили дітей. Ух ти! Так, і це було таке, ну, це взагалі... У нас там велика сімейка. Так, я згадую це із такою, з ностальгією за дитинством, і зараз чим більше мені стає років, тим більше я згадую про дитинство. Я дивлюся, я стараюсь, ми виросли в хаті, і зараз там, ну, знаєте, як по селах, угу, хати розвалені, ну, село закидане вже. То я навіть в ту хату, де ми народились, де ми жили,
вона родилась, ми ще в іншій, де ми жили, пройшло наше дитинство, я навіть туди не йду. Я хочу, щоб воно залишилося в моїй пам'яті таким, яким я його залишила. Я туди не, я переїжджаю до батьків, але в ту хату, де пройшло моє дитинство, я не йду. Я думаю, що не розчаровуватись. Так, я думаю, що воно там таке, як я звідти вийшла. А от по рахунку, ви яка дитина? Друга дитина. Так. Як батьки? Живі? Все живі, добре. Батьки живі, так, живі, працюють. А чим займаються? Нічим, ну, батьки вже пенсіонери. Батько взагалі нічим не займається, а мама ще тримає господарство. А ви часто бачитесь? От зараз, врахуючи, що карантин, хочу поїхати і не можу, тому що там є маленькі діти, і я не хочу туди їхати, тому що хай вони вже пройде оці всі неприємні такі речі, і потім будемо їздити. Але так, раніше частіше була, зараз трошки рідше, але добре, що є телефони, що ми можемо телефонувати і спілкуватись. Слухайте, а от цікаво, ваша мама, вона народжувала вдома? Тому що це ж село? Ні. Ні в якому разі вдома вона не народжувала. Вона народжувала всіх в лікарні дітей. І навіть такого, ну, навіть такого ніхто б не придумав, щоб вдома народжувати. А от як ви взагалі ставитесь до того, що деякі жінки зараз вирішують вдома народжувати? Негативно. Тому що 10 випадків можуть бути добрими, а один катастрофічно. Це ж таки медичне обладнання, так, спеціалісти. Так. От ніби все, йдуть пологи, так? Ну, народила жінка. Ну, я не говорю за перші пологи, тому що перші пологи – це без сумніву треба, щоб були в пологовому будинку. Другі пологи. Народжує жінка дитину. Народила дитину, все нормально. Місце. Не відійшло. Навіть якщо відійшло місце. Закровила. Що робити? А це все дуже швидко відбувається. А розрив матки? А, ну, це дуже багато таких, може вони і не так часто стаються, але тут є нагляд лікаря, а вдома нема. Нагляд чоловіка або дітей. А як от, що ви порадите нашим дівчатам, щоб народити швидко і легко? Психологічна підготовка. А от партнерські пологи підтримуєте? Підтримую. Партнерські пологи підтримую. Ну, в нас переважно більшість, коли чоловік з жінкою народжують, то чоловік на самий другий період пологів, потужний період, він виходить в коридор, тому що, ну, жінка не хоче. Естетичні моменти. Так. Ну, тому що ми навіть бачили, да, по фільмах, що є тайна народження, таємниця народження. Тому оцей самий інтимний момент, він повинен чекати за дверима і чекати, коли закричить його дитина. А потім вже зустрічаються всі. А пам'ятаєте, коли самі завагітніли? Так, пам'ятаю. Я пам'ятаю, я не забула нічого взагалі, нічого, все до, навіть завагітніла коли, навіть коли народжувала, коли, все пам'ятаю. Цього забути неможливо. А у вас одна дитина? Так. Хто? Дівчинка? Дівчинка, їй вже 30 років. Дівчинка? Так. Вона вже сама мама, вона працює так само акушером-гінекологом на пологовому будинку. Лікарем. А як чоловік тоді відреагував? Я так зрозуміла, він такий був перше молодий, кохання. Так. А він такий був молодий, що він навіть не зрозумів, що сталося. А ви зрозуміли? Я зрозуміла, тому що, ну, дівчатка, вони ж взагалі-то раніше дозрівають. А він не зрозумів. А от яким було ваше перше кохання? Ну, те таким, яким запам'яталося на все життя. Добре. А чоловік вашого життя, який він? Мій чоловік. Так, ваш чоловік. Мій чоловік. Він мені друг. Він мені чоловік. Він мені навіть інколи син. А скільки ви разом з ним? Уже 31 рік. 31 рік. Так. І як от ваші стосунки вирували протягом всього часу? Ну, по-різному було. По-різному було, але в нас, ну, немає таких якихось от звички такої, як от чоловік і жінка звикли один до одного. В нас, ну, я вважаю, що в нас
наші відносини, вони зайняли ту нішу зараз, яка повинна бути у всіх відносинах між чоловіком і жінкою. І що найголовніше в відносинах між чоловіком і жінкою, принаймні для вас? По-перше, це розуміння, повага один до одного. І звичайно, почуття. І почуття гумору, мабуть. І почуття гумору. Про що говорите вечорами з ним? Та про все. Не говоримо тільки про роботу. Він мене навіть не слухає, коли Чому? Я говорю про роботу. Він вже втомився від моєї роботи. Він про свою не говорить, я про свою не говорю. А він чим займається? Він директор страхової компанії «Уніка». Таке складне філософське питання, в принципі. Чи був такий випадок у житті, який морально вибив вас? Просто от з колії абсолютно. Ні. Не було. Може, якісь такі моменти були, там, професійні, але от коли, може, якісь такі неприємності на роботі бували, от тоді ти тоді шкодуєш, що ти пішов у медицину. І все. Але воно ж все проходить, час лікує, і по новій запускається той... Ні, я не можу сказати таке, що мене вибило з колії. Мене, наприклад, взагалі-то я життєрадісна людина і позитивно оцінюю всю ситуацію. В мене немає такого негативного якогось думки про щось. От щоб не було, так, війна, але я знаю, що вона закінчиться, і вона закінчиться позитивно для нас. Якщо от коронавірус, я впевнена, що воно все закінчиться позитивно для нас. І тому я не можу сказати, що нема в мене чорних плям в душі і в голові. Нема. Ну, насправді, це, мабуть, дуже гарна позиція, особливо до лікаря. От я вас слухаю, так і хочеться прийти народжувати саме у вас. Ви постійно говорите про роботу. Я бачу, що це дійсно справа вашого життя. Як відпочиваєте? З чоловіком? Без? Що вам краще? З дівчатами кудись піти? В салон? Поїхати кудись? От, як любите відпочивати? От я раніше майже ніколи не відпочивала. 15 років я працювала без відпусток. У мене була відпустка, може, раз у 3 роки, 5-7 днів. Потім я вже останні роки, бувало таке, що ми їздили десь в Карпати, я за кордоном була до 19-го року, була тричі за кордоном. І постійно мені говорили, поговорили діти, говорив чоловік, поїдь, відпочинь. Ні, я не могла. А як я половий будинок залишу? На кого я його залишу? Я мушу там бути. І останнім часом ми вже так вирішили, давайте хоч кудись поїдемо. І ми поїхали вперше за все своє життя, я поїхала в Турцію. Хоча люди літають туди як додому, а я поїхала вперше. Мені настільки сподобалось, настільки я була задоволена всім відпочинком, сервісом. Ну, це взагалі. І я вирішила, що хоч раз в рік я мушу десь поїхати, десь треба відпочити. Дозволяти собі. Так, тому що людина не безмежна. І мені ж вже не 20 років, коли все життя ще попереду. Треба хоч трошки відпочивати і давати собі ту слабинку, трошки розслабитися і порадіти життю. І тому я надіюся, карантин знімуть, і ми почнемо відпочивати. Але з ким найкраще мені відпочивати? Звичайно, з чоловіком. Навіть не так з донькою. Тому що вона в мене така, така якась пасивна на відпочинку. От вона полежала, вона десь... А мені треба десь йти, десь їхати, десь рухатись, десь щось дивитися. А з ним, як я сказала, так вішковий. Так він зробив. Як воно працювати з донькою? Ну, я знаю. На ній дуже лежить багато роботи. Вона всю роботу, яку б я мала зробити, там, попідганяти хвости, тому що пологи прийняти – це одне, а ще ж треба оформити так, як треба, і написати, і все-все зробити, то все це лягає на її плечі. Вона інколи і сердиться, і нервується, що я закидала її роботою, але другого виходу в нас немає, мамі треба допомагати. Говорить, що лікар – це
такий собі посередник між Богом, між людиною. А ви вірите в Бога? Я вірю в Бога. Хто для вас Бог? Це для мене, ну, правитель світу. А от не вважаєте, що все ж таки в житті, зрозуміло, є щось духовне, але все ж таки, будучи лікарем, розуміючи, що все залежить виключно від біології, фізіології, і от все виключно, як зробив, так і буде? Ні, на все воля Божа, я так вважаю. Так, для того Господь Бог посилає тій людині такого лікаря, щоб він її врятував. Все одно все замикається. Так. Як би ми не хотіли себе прирівняти до Всевишнього, ні, ні в якому разі. Та людина, яка забувається, хто вона на цьому світі, от у неї і так і виходить, що вона страждає від того, і її робота завжди приносить негативний результат. А як ви відноситесь до коштів, до грошей? Чи має бути вдячність лікарю? Я не кажу про корупцію, я кажу про саме вдячність. Знаєте, вдячність лікарю, по-перше, повинні бути високі заробітні, не можу сказати високі, достатні заробітні плати, щоб лікар міг навчатися і відпочити, і харчуватись так, як треба. Якщо людина дякує лікарю за якусь надану там допомогу, то ну, лікар не мусить відмовлятись від цього. Ну, лікар приймає це. Основне, щоб лікар не говорив, скільки це буде коштувати його послуга. Оце вже корупція, оце вже теж негативне. А якщо ну, дякує пацієнт, ну то й дякує. Тобто, слава Богу, що лікарю є за що дякувати. А багато вдячних пацієнтів? Багато вдячних пацієнтів. Багато. Пацієнти, ну, настільки вони надіються на лікаря, що вони потім, звичайно, і дякують пацієнту. Хто може, той дякує. Ні в якому разі не можна вимагати з пацієнта, що ти мені винен, бо я тобі. Ти на робочому місці, і ти зробив свою роботу. А то вже як тебе віддячили, і як ти її зробив, це вже таке діло. Що в житті неможливо оцінити в грошовому еквіваленті? Для здоров'я. Вас. Бліц. Готові? Так. Скільки за ваше життя з'явилось діток на світ? Саме за вашою допомогою. Ну, я за тисячами вимірюється. Білий халат чи гарна сукня? Білий халат. Найвідповідальніший той лікар, який? Який відповідальний. Найголовніше у відносинах чоловіка з дружиною? Довіра. Колір очей у чоловіка? Карі. Улюблена українська пісня? Чорнобривці. Країна, яку мрієте відвідати наступного разу? Іспанія. Пані Людмило, ви щаслива зараз від того, що ви маєте? Так. А що ви маєте? Все. Так, я коротко маю все. І ясно. Так, все. Що потрібно жінці? Я маю все. Я мама, я дружина, я бабуся, я лікар, я потрібна людям, я все роблю для людей і... Що ще треба? І я здорова. Що ще треба для щасливого життя? Ой, ці квіти для вас. Щоб ви завжди посміхались, вас носили на руках, і ви тільки посміхались от на роботі, вдома, будь-де б ви не були. Дякую. Дуже вдячна, що ви прийшли. Дякую, що ви мене запросили. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.